От я дуже багато разів чув, що катують у місцях позбавлення волі. І катують саме ті люди, які повинні якимось чином охороняти людей, які знаходяться в містах позбавлення волі. Тобто розкажіть ситуацію, наскільки часто у нас відбуваються такі неприємні випадки, коли громадяни України, які знаходяться в містах позбавлення волі, придають тортурам. Так, і, до речі, навіщо це все? Наша країна третя по черзі, по написанням, значить, скарг до Європейського суду з прав людини, по катуванням, про неналежному утримуванню, про неналежні медичні допомоги в місцях позбавлення волі. Катування в нас присутнє, дуже сильно це, ми з цим боремось, воно ніяк не припиняється. Я вам розкажу, практику, не завжди катують самі правоохоронці. Тобто вони до цього залучають таких же засуджених. Одні засуджені, значить так, під завданням адміністрації примушують там, значить, дають їм добро катувати інших засуджених. Чому це робиться? Робиться, звісно, для того, щоб комусь там помститися. Це дуже часто виконується замовлення просто зі свободи. А найчастіше це просто для того, щоб вимагання коштів. Все банально, фінансово. Всі хочуть якби їсти, і цих апетитів тюремщиків наскільки великі, що їм потрібно постійно на цих схемах сидіти, воно десятиліттями, ви розумієте, це нам спадщина, ця вся тюремна система, досталася з Радянського Союзу. Ми 23 роки в незалежній Україні живемо, в нас фактично ми нічого тут не змінилося, ми нічим від Росії там особи не відрізняємося і цю практику не хочуть змінювати, тому що, я ж кажу, з усіх тут сторін, куди не гляньте, тут є заробіток. Я хочу додати, яких саме засуджених найчастіше використовують в катуваннях, це так звані помічники адміністрації. Фактично, це люди, які морально їх засуджують, їх злочини, їхню поведінку, їхній спосіб життя, як звичайні люди, так і самі є арештанти, які, наприклад, воно, як би казалось, злочинці, все темне та все погане, але насправді, якщо там вдаватися в деталі, то в самих арештантів у них є якісь моральні там кодекси, якісь принципи, які, наприклад, вони презирають і всяких різних злочинців, які насильницькі діяння вчиняють, там гвалтують, вбивають, тобто там викрадають людей, аферистів, таких обманщиків. Тобто ці всі люди там не в почоті, скажімо так. Ті, хто наркотики продає. Так, ті, хто наркотиками торгують, там, а зараз такі наркотики, що рік ти дитині підсунь його, присади його, він через рік вже все, фізично людина і психологічно, то вже не людина, то вже геть пристаріла якийсь там дідуган. Значить, примушують всі ці насильства, вчиняють ці засуджені, які не в почоті, не в повазі в людей, в звичайних людей, насильники. Їм дають повноваження. Вони, значить, виходить, вони неуютно себе чувствують в арештантське середовище, вони якби чувствують ізгоями, їх адміністрація, значить, підтягує до себе, дає їм дубинку в руки і каже, ти там вбивав людей на свободі, грабував, знущався, це твоя професія, значить, те саме роби і тут, і заслужиш ти умовно дострокове звільнення. І саме така практика відбувається, це окрема тема, яку я хотів би в майбутньому там, значить, відслідкувати, проаналізувати і сказати, як оце робиться, іменно цей механізм. Коли адміністрація, значить, достроково випускає цих людей, яким потрібно навпаки там сидіти безвилазно, і вони знову виходять, знову вчиняють ті ж злочини, знову їх повертають до в'язниці, як правило, вони повертаються в ту в'язницю, де вони там уже працювали до цього, скажімо так,
помічниками адміністрації, вони далі, тобто... Ну, то їх активістами називають. Активісти, козлами їх називають, шнирями їх називають, в них там дуже багато всяких таких, значить, таких, да, і на названні, що... Ну, взагалі, я ж кажу, вони... Сам от абсурд цього підходу, що самих тих насильників, самих злочинців, яких... Ну, яких потрібно карати, ізолювати, злочинці, їм дають так, повноваження, значить, знущатися над людьми, в яких там щось людське збереглося.